Лікар, вчений, викладач, генеолог, колекціонер. Після виходу на пенсію він пов'язав своє життя з Миколаєвом. Сьогодні у рубриці «Вперед у минуле» ми спробуємо розкрити деталі життя Василя Андрійовича Страдомського. Він все своє життя збирав різні колекції. Це і нумізматична колекція, археологічна колекція стародруків, різних документів. І лікар Чорноморського флоту, він мандрував по різним морям. І вийшло так, що побував в різних країнах і збирав і там дуже цікаві і музейні експонати були в його колекції, і документи, і книги. Народився 1 січня 1831 року в Чернігівській губернії. У 1855 році закінчив Київський університет Святого Володимира і одразу ж був відправлений до Чорноморського флоту. Пройшов Кримську війну. Має нагороди за участь у бойових діях. В роду Страдомського було багато священників. Зокрема, його батько Андрій Страдомський мав сан протоієрея. Але Василь Андрійович вирішив піти іншою стежкою і обрав кар'єру лікаря. Він як історик, як генеалог працював над укладанням і дослідженням свого власного родоводу. І якраз ці документи збереглися у нас в архіві, його рукопис, в якому він виклав історію свого роду, починаючи ще з 14 століття. За дослідженнями Страдомського, у Польщі прізвища давались за тією місцевістю, у якій ти проживаєш. Його рід бере початок від Щепановських, які проживали, відповідно, у Щепанові. Але потім вони переїхали у передмістя Кракова, Страдом, і там вже стали називатись Страдомськими. Родичі Василя Андрійовича мали вельми високий статус у Польщі і служили навіть при королі. Один із представників цього роду в 1365 році королем польським Казимиром Великим був призначений до великого трибуналу польського, був депутатом цього трибуналу. У своїх численних мандрівках з Чорноморським флотом Василь Андрійович відвідав Єрусалим, Константинополь, звідки привіз нагороди за свою лікарську діяльність, Грецію, Палестину та багато-багато інших держав. Особливою рисою характеру Страдомського була його людяність. Він лікував не тільки військових та високопоставлених офіцерів, але й звичайні сім'ї – бідних, які не мали змоги сплатити його послуги. У 60 років Василь Андрійович вийшов на пенсію. На знак подяки за свою службу він отримав сертифікат, який давав право оселитись у будь-якому місті Російської імперії. Василь Андрійович обрав Миколаїв. Василь Андрійович Страдомський не лише лікар, не лише колекціонер, це ще вчений, це ще викладач. Він працював, крім того, що працював ординатором у Миколаївському морському шпиталі, він ще і був викладачем фельдшерської школи і працював в училищі для дочок нижніх чинів. В морському порті працював, де він оцінював доброякісність продуктів. Він працював на воєнному базарі, де також оцінював ті продукти, які продавалися на цьому базарі. За час проживання у Миколаєві Василь Андрійович Страдомський полишив по собі лише приємні спогади. Але 13 травня 1902 року він помер. Йому було 72 роки. Більшість свого активного та насиченого життя лікар провів по всьому світу. Але останні тихі та розмірені роки прийшлись саме на Миколаїв. Всі численні колекції Страдомського, які він збирав усе життя, син Борис подарував різноманітним архівам та музеям, в першу чергу чернігівським. Частина колекцій зберігається і в Миколаївському краєзнавчому музеї.